Ти вирвеш Шермеші? Ні. Сіли ми в таксі, перший раз зняли таксі, ну як біля цього готелю. До старого міста це нам сказали на 4 осіб. $2. Чи вир Ашраф? Тут є такі пістелочки під ножки. Ашраф шофер? Наш шофер. Я вас не знімаю. Пасок вдягати? Рух односторонній. Санкю, сервіс. Мені затулили, щоб мені сонце не світило. Це в нас Toyota. Таксі. Таксі чистеньке, гарненьке. Шкіряні, напевно, сідушки. Все красиво. Та, розумієте, тут дороги, напевно, не дозволяють, ну, їхати якось там, не? Впереді нас сонечко світить. Ще трошки буде красивий захід сонця. Краса тут є. Ми попали на живу музику. Танцюють на сцені. Національні співи і національні танці. Піднялися сюди наверх. Ari, ay. Куда? Куда? Вот такие скидцы. Я снимаю видео. Дуже гарно, дуже колоритно. Дійсно, як в тих фільмах, що в східних фільмах, що ми дивилися колись. Колись це було для нас диковинкою. О, це ж верблюд. До речі, я сьогодні гладила верблюда, мені дозволили безкоштовно погладити. Кажуть, що це тут, не знаю, чи рідкість, ну як погладити, що всі переважно хочуть грошей. Але сказали, що я спиталася, чи це безкоштовно, він сказав, фрі, безкоштовно, так, окей. Тобто і цей. А, тут вже танці так би закінчились.
Так, якийсь колоритний кафе. Що ми йдемо? Красивий. Красивий вид. Спасибо. Антиквариат. Можна зняти? Я. Можна зняти фото? Я. Зняти можна? Я. Тут нам дозволили. Ти будеш стояти? Дозволили нам. Тримай. Зняти, показати. Тут пише, що тут дурецьки. Wi-Fi є безкоштовний. Отаке цікаве колоритне кафе. Місцеве. Такі тут радіола стоять. Красиве дзеркало. Туалет. Ну страшно, що чудно зайшла на оцю штуку. Зроблено цікаво в такому стилі. Назва. Що? Назви тут немає, він знаходиться отут біля такого. Можливо, це і їхнє вгорі є, не знаю, але як це все має вигляд. Тут магазинчики, вигляд на мечеть. Ну, старе місто, так. Цікаві вулички, тобто люди тут, тут для продажа. А на горі живуть люди, ну, тобто от. Це є їхня мечеть, славнозвісно. Тобто на горі живуть люди, а внизу там, от ми прийшли, перукарня була. На горі от живуть. Тут, а, от ще одна перукарня є. Он це пише салон Хьормен. Тобто для жінок і чоловіків окремо, так? Виходить. А, чоловік. Такі всякі колоритні наряди є тут на ринку. Капчики різні, різний вибір. Всякі костюми. Хорошо, спасибо. Фрукти до кольору, до вибору є. Отак гарно, отак гарно. Різні сорти, ізба 4, ізба 5, ізба 6. Отак гарно це все викладено. Ти треба манго персики, не манго ананас, не манго королівський. Запах тут гарно. А денька спитайся. А деня? Деня 1 долар. Кілограм? Спасибо. Пожалуйста. Можна деньку купити за долар, за євро? Свин, на одну сторону або на другу. Різні чаї є, можна придбати. Люфан, до речі, тут є, можна придбати. Такі гарні зірки всякі. Всякі табуреточки, пуфіки всякі їхні. Я б собі такий столик додому прикупила. Як ти його привезеш? А тут є отаку табуреточку. Табуреточка, міні-табуреточка. Ну, такі всякі цікаві колоритні штуки. У нас такого магазину на магазині нема. От місцева аптека якась. О, це якраз включається. В мечеті, так? Спів. Закликання на молитву, так? Кілограм. О, які капчики.
раз відзвоніти, тільки два рази від'їде. Давайте фотографію Дмитрій. Зглядь, не приходи. Просто поговори. Хоч, що я показала, відео зняла. Ні, спасибо. Такі цікаві лампочки є. Колоритні лампочки. Та дивись, різні магнітики. Я хотіла собі додому так люстру. Дивись, які класно. А скільки найдешевлі люстра? Найдешевля така люстра скільки стоїть? 15 доларів? 10 доларів? Хорошо, спасибо. Хорошо, час. От тростина, з неї роблять в барі, продають тростинний сік. О, який гарний захід зараз. Гарно все починає підсвічуватися. Небо супер гарне. Колір трошки не передається, але все одно частково видно, правда? Коли світло темніє, це стає більш колоритніше, ще більше воно робиться гарне.